Вимушене оновлення невдовзі. У гаманцях черкастів з'являться нові сотні. 100-гривнову купюру для осучаснення обрали не випадково, а через великий ступінь зажитку, пояснюють у Нацбанку. Нові 100 гривень мають жовто-оливкову кольорову гаму та надруковані на спеціальному тонованому папері. Прості в дизайні, але напрочуд складні для фальсифікаторів, кажуть розробники, адже мають кілька ступенів захисту. В обіг оновлена купюра потрапить вже у найближчі місяці.